Друзі, ми про подвиги говоримо. Добрий подвиг віри. Я хочу особливу увагу свою звернути зараз на ще один подвиг, який, рахую, сьогодні так нам необхідно про нього пам'ятати. Ми сьогодні чули вже, від чого нам треба втікати. Але ж цього місця не було названо. І воно, друзі, говорить нам про подвиг. Це, я думаю, на пам'ять багато хто знає. Друге пісня до Тимофія, другий розділ, 22 вірш. Написано такі слова: «Утікай від юнацьких пожадливостей. Тримайся правди, віри, любві з усіма люблячими Господа від чистого серця». Друзі, в світі взагалі такий подвиг, ніхто не називає його подвигом. Втікати. Хіба можна втікати і бути подвижником? Але ж в Слові Божому про це сказано. 2 Петра 2:11. «Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, сторонитися тілесних пожадливостей, які воюють проти душі». Чому так благає апостол Петро? «Благаю вас, як чужинців і мандрівників». Ми дійсно, друзі, згадуємо сьогодні героїв минулого, і нам приємно, нам є на кого дивитись, з кого взяти приклад. Але я так сижу і думаю, а Господь хоче, щоб і сьогодні були ті, на кого колись теж захочуть подивитися, щоб ми сьогодні були героями наших днів, героями віри. І це можливо, це реально. Ілля був чоловік, як написано, такий, як і ми. Він нічим не відрізнявся. Але ж він відрізнявся вірою від інших людей. Ми сьогодні вже чули. І ось, друзі, через деякий час у ваших руках буде майбутнє церкви. Які ці руки? Я часто згадую одну пісню, її зараз не співають, але раніше співали «Священний огонь». І там такий один вірш є. «Вот старец больной сединою беленой, что факел горящий принес через века, обветренный в бурях, познавший гонение, бессилие упал у подножья креста. Но вот подошли к нему новые люди». В них сила и молодость были видна, и факел горящий в их крепкие руки старик передал, на покой уходя. Друзі, як важливо, щоб ці руки молоді сьогодні були міцні і були надійні. Щоб дійсно цей факел служіння, він був переданий і достойно нести його в цей останній час, в 21 столітті. Сьогодні, знаєте, є два рода крайностей. З однієї сторони хочеться більш вседозволеності такої, да? Не потрібні ніякі рамки, закони, правила, воно так якось угнітає якось, хочеться якось по-другому. З другої сторони, може бути так, як кажуть, табір строгого режиму. Все так. Присікається, контролюється, такий контроль тотальне, як кажуть. Як важливо сьогодні теж мати таку мудру рівновагу, щоб легко і дихалось в церкві, щоб атмосфера була така прекрасна, взаємовідносини були прекрасні, любов була, радість, мир. І з другої сторони, щоб не було розбещеності, щоб вона не розповсюджувалася. Тому що якщо проникає розбещеність в ряди народу Божого, це біда велика. Бог відступає від такого народу, і він уже не являється народом Божим. От постійно відчувати таку границю дозволеного, друзі, як нам сьогодні це важливо. Я задам таке питання. Наприклад, на дорозі от браття їздять машинами. І як краще їздити, коли є правила дорожнього руху, чи тоді, коли немає? Погано, звичайно, коли нас поліцай зупиняє за ніщо. Це нам неприємно.
Але ще більш неприємніше, коли взагалі правил нема ніяких. Буває, в велике місто заїдеш, от в Київ, як там браття їздять? Там дуже важко їздить. Багато людей не по правилах їздять. А якби взагалі правил не було, це було б щось страшне, друзі. І тому важливо, поки ми живемо в тілі. Апостол Павло таку пораду дає Римлянам 13 розділ, 14 вірш. Але одягніться в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про тіло не обертайте на пожадливості. Є піклування про тіло, а є пожадливості. І між ними велика різниця, друзі. Велика різниця. От якраз про пожадливості я хотів би сьогодні трошки порозмовляти. Слово Боже називає всякі недобрі бажання гріховні, які відвертають нас від Бога. Сини Ізраїля вийшли, там, скажу, прихоті на них почали проявлятись, вони почали там згадувати все, що подобалось тілу і більше, чим потрібно, особливо там серед іноземців це все почалося, і ізраїльтяни теж піддались цьому. І от багато страждали ізраїльтяни із-за того, що у них були такі бажання, які їм мішали бути Божим народом. Інколи на поздоровленнях побажання дають. Нехай твої всі бажання виконуються. Це добре бажання чи ні? Нехай твої всі побажання виконуються. Ви читали такі? На відкриточках, на день народження, може ще на якісь от такі наші свята. З однієї сторони, це прекрасно, да, щоб наші бажання виконувались. З другої сторони, ну це я десь читав, один єврей, він так бажав своїм ворогам. Такий постійно, от у нього був вислів, нехай всі твої бажання виконуються. Друзі, якби всі наші бажання виконувались, це було б щось страшне, це була б катастрофа. Тому що навіть якщо ми діти Божі і живемо в тілі цьому, живемо на землі, в нас різні бажання бувають. І якщо всі бажання виконувалися, ми були б саме нещасні люди. Я думаю, коли ми прийдемо в небо, ми будемо Бога дуже дякувати за те, що ми щось бажали сильно, а Він нам не дав. І ми будемо дякувати Бога, що наше бажання не виконалось те чи інше. Апостол Павло в цьому плані каже так, що ви відкриваєте, Филип'янам 4:6, відкривайте всі свої бажання перед Богом, і мир Божий, який понад всяке розуміння, там збереже серця ваші і думки у Христі Ісусі. Ви відкриваєте свої бажання. Ми маємо право, як діти Божі, до Отця нашого звертатись з усіма нашими бажаннями. Але ні в якому разі не просити настойчиво, що, Господи, ти повинен виконати моє бажання. Ти почуй мене, ти зроби. Ну, як Єзекія, пам'ятаєте, плакав, в його було сильне бажання, Бог хотів уже забрати його до себе, а він хотів ще жити. І, звичайно, ці 15 років, як ми знаємо, не послужили йому на користь. А коли просто відкрити своє бажання і сказати не як я хочу, а як ти, це прекрасно. Це, друзі, те, що Бог чекає від нас, і тому написано бажання тих, хто боїться Бога, Він виконує. Ці бажання, які пов'язані з Божим страхом, які пов'язані з виконанням волі Бога, Він їх з бажанням виконує. Але дуже важливо, щоб ці бажання сходились з бажаннями Бога. Але, друзі, мова йде, от про що я хотів би зараз особливо наголосити, про особливий рід пожадливостей. Це похоті або пожадливості, як моральну розбещеність, яка тягне за собою далеко ідучі наслідки. Про це сьогодні стоїть говорити, тому що Слово Боже дуже багато про це говорить. І тим більше в наш час, ну що таке похоть? Грубоє, чувственне, половоє влечення, сладострастіє. Це не просто якісь безобідні бажання, а це от грубе, чувственне, з почуттями зв'язане, половое влечення. І дійсно, це як сладострастя. Такий потяг, він набирає інколи такий насильницький характер. І людина, вона не може нічого заподіяти з собою.
Чому про це сьогодні стоїть говорити, друзі? Тому що сьогодні, як ніколи, високо піднятий культ тіла. І культивується пожадливості плоті. Звичайно, ми всі розуміємо, що найбільше, мабуть, це сьогодні все через інтернет робиться. І разом з тим ми сьогодні про це говоримо, тому що тут записочка прийшла така. Це біль, це тривога. Як вернуть духовну чистоту? І як не потеряти ту духовну ціломудренность? Можна ли після духовного падіння повністю восстановити ціломудренность? В дужках не говориться о потері фізичної ціломудренності. Тобто людина розуміє, що повністю не можна, але хоча б духовно, да, от, восстановитися, хоча б зібратись, хоча б настроїтись, щоб далі жити таким життям рівним, духовним. Чи можна це, друзі? Це дуже важливе питання. І для того, щоб ці питання не виникали вже після того, як сталося одне чи інше, то сьогодні ми говоримо про те, що є у Бога сила, є у нас зброя, є у нас Божа благодать для того, щоб все це зрозуміти і дійсно не впадати в ті речі, де Господь нас не хоче бачити, тому що наслідки бувають дуже плачевні. Я зараз хотів звернути увагу, друзі, на один такий закон спадковості, по-російськи наслідственності. Я думаю, нам про це особливо і не треба це пояснювати, тому що от ми грішники, да? Ну чому ми грішники? Ну це той закон діє, да? Перші люди впали в гріх, і ми народжуємося грішниками. От є такий вчений Мендель, він робив дослідження, там генетику вивчав, робив висновки, ну і написав оце все, що він дійсно побачив, що є от такий закон спадковості, і він є, він існує. Друзі, а нам Слово Боже теж про це відкриває. Дивіться, на це треба звернути увагу. До речі, із законами ну, жартувати не треба. Закони треба поважати. Я колись ще не був такої, знаєте, комплекції. Трошки простіше був. І якось криші ми робили з братями. В одному місці мені хазяйка одна каже, Роман ходить по криші, як по землі. Так я ходив там, з камиша переробляли на шифером крили по камишу. Ну і так по камишу, знаєте, я навчився швидко, ходив, ще був легше, кажу. І отак от мені якось не дуже, я звертав увагу на той закон земного тяжіння. Але одного разу так не остерігся і, знаєте, закон спрацював. Як хтось сказав, яким ти не був святий, загримиш як окаянний грішник, якщо закони не поважаєш. Друзі, і так сталося. Я сьогодні дуже обережний, колись, пам'ятаю, ми тут теж я один чи два рази був там наверху, дуже обережно ходив, щоб ну, не впасти з лісок. Дуже, друзі, це важливо. А от є закон спадковості. Ісход, 20 розділ, 5 вірш. «Я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, караючий дітей за вину батьків до третього і четвертого роду». Як це так? Я цього місця довгий час не розумів. Може, і зараз не до кінця розумію, але я бачу, друзі, тут закон спадковості. Особливо в цьому плані пожадливості тіла цей закон теж дуже працює. Можемо побачити на біблійних прикладах і в житті. Діло в тому, що не то, що Господь, Він хоче покарати і дітей, хоч вони ні в чому не винні. Я думаю, тут думка інша. Коли батько впадає в гріх пожадливості, чи мама, і коли дітки підростають, настільки у них є цей вплив, коли приходять спокуси, і коли, знаючи про те, що зробив їхній батько, вони не так сильно супротив проявляють. І теж впадають в ці гріхи. Теж впадають в ці гріхи. Теж я виписав собі за спадковість, тут якраз цей вчений пояснює. Це здатність організму передавати потомкам свої власні ознаки та особливості розвитку,
або властивість бути схожим на своїх батьків. Риси характеру передаються, там зовнішні ознаки, навіть хвороби. Оце це як спадковість передається потомкам. Але ж, друзі, сьогодні нам важливо те, що сьогодні ми збираємо для наших потомків або благословіння, або те, що Господь не благословляє, а вони підпадають під цю статтю покарання. Вони мають цей особливий вплив гріха, особливо, я кажу, в сфері гріха пожадливості. Дуже важливе застереження є в Слові Божому. Гріх пожадливості – це відкриті двері для поразки потомків. Я отак хотів цю думку підмітити. У нас теж в сім'ї є родове дерево. Ну, малюють, особливо, коли велика сім'я, там малюють дерево таке, і там коріння, там дідусі, бабусі, батьки, а потім уже, коли там віття, плоди, і там уже фотографії дітей, внуків, правнуків. Це цікаво так дивитись, таке родове дерево. В одній сім'ї, це було в Німеччині, теж таке дерево стоїть, і одна гілячка зломана, і на ній нічого немає. І один брат запитує, що це значить, оця гілячка зломана. Розказує цей хазяїн, каже, знаєш, це у нас такий брат був. Всі діти, як діти, росли, отак от каялись, пізнавали Бога, сім'ї утворювали. А він теж в зібрання ходив, на дитячих був постійно, молодіжні служіння. А потім, як щось з ним зробилось, десь з ким зв'язався, спочатку з однією, потім розрушилось з другою, з третьою. І діти десь є у нього по світі, але, каже, так потім десь його і вбили. Як з третьою оцією жив, сожительницею, так його десь і знищили. І, каже, так от шкода, ця ветка, вона нам нагадує постійно про цього нашого похотливого брата. Знаєте, друзі, я так думаю, це важливо для нас. Ми теж живемо в сім'ях. Батьки наші кожного приносили на це місце, на руках молитви, посвячували Богу і молили, щоб Господь особливий вплив мав на ваші серця, щоб ви служили Йому. Але по-різному складається життєва дорога у нас, у тих, хто з дитинства в Домі Божому. Чому так? Друзі, треба берегти оце родове дерево. Оце благословіння, яке Бог нам дає, його треба зберегти. Зберегти. Дійсно стати тими, хто цвіте в Домі Божому і приносить плід. І особливо в цьому гріхі пожадливостей плоті. От дивіться, Давид – це, звичайно, праведник, муж по серцю Бога. І ми не можемо зараз якусь цінки дати на цю людину, тому що ми не стоїмо навіть частинки от його подвигів, його життя. Але разом з тим, для нас і відкрита сторінка із його життя, яка не зовсім світла, або, можна сказати, темна. І про це теж Біблія нам сповіщає. І от на прикладі Давіда можна побачити, як Бог нелицеприятний і допускає ці покарання, як оцей закон спадковості він переходить, він працює навіть в домі мужа, який був по серцю Бога. Коли Давид згрішив, все було в нього добре, Господь каже, крім поступка з Урією. Ох, друзі, цей поступок. О, якби його вичеркнуть, дай життя Давида. А він звершився. Коли стався гріх, звичайно, це була велика трагедія. І чому це сталося? У Давида так от проявилася ця погодь, отака надмірна схильність до краси. Красива жінка була. Завжди здається, що щось десь красивіше в когось. Отак от сьогодні ми чули, да, ворог так працює часто. Разом з тим ми бачимо, що сталася біда. До речі, я десь чув таку думку, що сьогодні теж велика небезпека для братів є, для сестер, особливо для братів. Більша небезпека від Вірсавій, ніж від Далід.
Я з цією, друзі, думкою згідний. Та буває, хтось впадає в цей гріх, уходить в світ, десь щось знаходить когось. Але більшість проблем у нас в церкві буває. Вірсавії. Ті, хто отак, як ця жінка, не попильнувала десь себе, чому вона там оказалась, да? В такому вигляді. От інколи сестри теж не задумуються, що приходячи навіть в дім Божий, або десь ми чи в одязі, чи ще в чомусь себе недобре ведемо, не по-християнськи, ми цим самим служимо великим соблазном. Ми можемо стати причиною великої трагедії, великих сліз. А що там такого? Коротка спідничка? А що там такого? Якісь намьоки, переписки і так далі. Це не тільки десер, я просто зараз за Вірсавію згадав. Друзі, хай Господь дасть нам милість, щоб ми дійсно розуміли і бачили ці великі переживання, які можуть насуватись на нас, коли ми не пильнуємо в цьому плані. І ми знаємо далі Амнон, Фамар, показалась йому красива сестра, і теж цей вчинок гріховний. А Соломон, син Давіда, він взагалі, можна так сказати, от зібрав всю красу світу, от цей свій гарем такий непомірний. І ну, потім, знаємо, ці подруги його і іспортили. І це, друзі, приклади із Біблії. Це свідкує про те, що страшно попадатись на крючок пожадливостей. Страшно оце родове дерево своє пошкодити. Прекрасний муж. Але пошкодження відбулося цьому дереву. Якщо так намалювати дерево Давіда, можна да, теж так ці гілочки, там Амнон, Авесалом, ну інші, показати. Тому що це, друзі, страшно. Страшно, коли це відбувається. Інколи хтось утішається, каже, Давід, от зрішив, ну що тут такого? Давід, от впав в таку спокусу, в такі переживання, що тут такого, якщо десь я щось з цим стикнусь. Друзі, а плакати ми хочемо так, як Давід. Пам'ятаєте? Авесалом, син мой, Авесалом. Хто би дав мені умереть вместо тебе? Оце наслідки. Ну, а скільки ще, я думаю, ви знаєте, скільки Давід приніс. І ці сльози, вони от на сторінках Слова Божого, да, 50-й псалом, в інших псалмах Давід оплакує свій гріх. Ми хочемо так плакати, як Давід. Друзі, для того сьогодні ці наші спілкування, для того ми сьогодні Слово Боже читаємо, для того, щоб дійсно бути переможцями. Сьогодні хтось сказав таку думку, я з нею повністю погоджуюсь. В наш 21 вік сьогодні жити просто по-християнськи – це величезний подвиг. Просто жити свято, чисто, богоугодно. Це величезний подвиг. Не треба йти навіть десь в тюрму. Да, десь вбивають, знаємо, країни такі є, десь в в'язниці християни сидять. Тож Бог веде кожного своєю дорогою. А в нас сьогодні неабиякі спокуси в нашій країні, да? Великі переживання. Але разом з тим жити по Слову Божому – це великий подвиг. І от я хотів би звернути увагу, друзі, на те, як не піти на поводу пожадливостей, як дати собі раду. Варіанта другого чи третього немає. Ми сьогодні прочитали, як Петро каже, улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, сторонитися тілесних пожадливостей. Утікай від юнацьких пожадливостей. Втікай. Сторонись. 2 Петра 2,4. Нам даровані великі і дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали учасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похитю. Віддалившись, удалившись по-російськи, удалившись. Не тоді, друзі, удалять, коли ми щось там десь надивилися, да? Тоді удалить його, все чистенько в нас, чиста сторінка, чистий телефон. Ні, перед цим, друзі, удалятись треба, на коліна падати і умоляти Господа, Господи, збережи від спокуси, не дай впасти в спокусу. Оце перемога, це побєда. І ось сьогодні Господь нам це нагадує для того, щоб ми дійсно були тими, хто звершає ці подвиги. Якби Йосип, сьогодні ми чули, не був обережний в цьому питанні, як брат нас колись на молодіжному колі каже, якби він надивився оцих відіків, да?
як ми сьогодні можемо надивитись, чи міг би він устояти перед цією жінкою Потіфара? Міг би він устояти? Звичайно, ні. Там було б його падіння, і, може, і ще й раніше. Але він втікає. В чому тут перемога? Втікає. От Давид від Голіафа не втікав, да? Ішов на Голіафа. А от там, де треба було втікати від жінки, він не втік. Йосип втікав. Втікав і в цьому подвиг, в цьому перемога. І ще одне місце, друзі, таке цікаве, я хочу прочитати. Воно написано для того, щоб ми сьогодні побачили, що наша належність Христу по чому приділяється? Галатам 5:24. Не по тому, що ми навіть покаялись і хрещення прийняли. Це все дуже важливо. Це кроки в сторону неба, в сторону спасіння. Але коли ми йдемо по дорозі за Ісусом Христом, ми читаємо так. Ті, що Христові, розіп'яли тіло своє з пожадливостями та пристрастями. Ось хто Христові. Хто сьогодні розпинає своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Оці Христові, це мої, Бог каже. Тому що вони переможці. Вони не хочуть, інколи так чуєш, я не можу, ну я не можу, що я зроблю, я не можу з собою справитись. Не в тому питання, що ти не хочеш. Апостол каже Павло, що я своє тіло смиряю, порабощаю, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитись недостойними. Я все роблю для того, щоб, як ми сьогодні чули, в пості побути, більше молитися. І получиться, однозначно получиться, тому що Бог буде на нашій стороні, тому що Бог буде боротись разом з нами, і ми вийдемо переможцями. Один розказував такий приклад, як дійсно керувати собою, коли приходять спокуси, от особливо в плані похотей. Один брат розказував, у нього була собака. Собака така мисливська, звали Такса. Ну, він розказує, каже, я виходжу з нею на прогулянку, а так пускати собаку не можна, особливо в інших країнах. Там поводок такий, знаєте, він так розтягується туди-сюди, і я з нею йду. Але ця Такса, коли вона вискакує на вулицю, треба дивитись, як вона в її нюх працює настільки, вона туди, щось там почула, десь там, раз, раз. Ну і каже, якби я так за нею от бігав, як вона от, по своєму нюху, каже, нюх працює, голова не працює. Вона бігає, ну так каже за нею. І каже, якби я за нею так от бігав, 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 ну буває так, собака набігається і так, знаєте, язик відхекується. Каже, у мене, мабуть, теж так само було. Але ж я не так. Вона рветься, рветься, не хоче зі мною йти, так як я. Я їй кажу, Такса, рядом. І Такса подивиться на мене, смиренненько стане рядом, і ми йдемо. Ну, там уже чуть-чуть щось. Знову дивлюсь, рветься. Я, Такса, рядом. І Такса слухає. Друзі, навіть Такса слухає. А буває, наше тіло нас не слухає чомусь. Чому? Сьогодні ми маємо все для перемоги. Бог дав нам Слово Своє, дав нам Духа Святого. І дійсно, ми теж можемо керувати. Ми теж маємо цю силу, тільки треба щире бажання. І Господь нам поможе. А коли стається вже, от, треба завжди не шукати вини, шукати причину тільки в собі. Як і каже в першому розділі, кожен спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Тільки тому сталося, тому що моя власна пожадливість проявилась надмірно, і я не зміг нічого з нею зробити. Ось в чому причина. І він потім там якби розложить, це дуже цікавий текст, його можна розібрати по кроках, як дійсно пожадливість зачавши породжує гріх, а зроблений гріх породжує смерть. Друзі, буває зачаття, зачаття. Я цю думку дуже обережно, але одного разу сказав, так от десь брат в другому місці поділився і не зовсім правильно десь прийняли в церкві, але воно так і є. В світі, да, от знають люди, як позбавитись від зачаття. Знають. А ми, коли в нас зачаття відбулось в серці, от якогось беззаконня, похоті, що робити? Друзі, от теж можна і збавитись.
Треба ізбавитись, треба поспішити, звільнитися від того, що там от вже оселилось. Ну і далі, якщо навіть і це сталося, написано, що «а зроблений гріх», вже гріх зроблений. Бог не оставляє так сразу людину, згрішила людина, все. Давид, пам'ятаєте, молився, Духа Святого не відніми від мене. Саме головне, щоб ти і в цьому стані вже, і в цьому стані, але молився, кричав до Бога, шукав раду, і щоб визнавав свої гріхи, щоб цей гріх не розлучив тебе з Богом назавжди, щоб ти не впав в якусь прірву. Зроблений гріх породжує смерть. Друзі, хай Господь нам поможе. Будемо пам'ятати, що від нашого життя сьогодні залежить життя наших потомків, їх моральна устойчивість і наше благословіння в майбутньому, в старості, теж залежить від нас самих сьогодні. Навіть праведники в своїх псалмах читаємо, згадують, що гріхи юності десь мене доганяють. От навіть те, що сьогодні ми можемо уникнути, і якщо ми цим зневажаємо, обов'язково нас не здогонить. Хай Господь явить милість нам, друзі. Будемо пам'ятати, що є сьогодні у нас благодать Духа Святого для того, щоб втікати від юнацьких пожадливостей і тим самим стати героями віри 21-го століття, останнього часу. Хай Бог нам цьому поможе. Амінь.